На Європейській площі флешмоб. Волонтери і волонтерки Молодіжної ради Дніпра вишикувались у формі серця, щоб привернути увагу перехожих. Потім роздавали всім бажаючим безкоштовні контрацептиви, адже лише захищений секс безпечний. Неподалік від флешмобу черга до пересувної лабораторії, де перевіряють на ВІЛ. Мороз – не завада, охочих чимало. Серед них – Аліна. Дівчина розповідає нам, як вберегтися від хвороби. Просто слідіть за своїм здоров'ям, за образом своєї життя, проходіть анализ, тестироваться, потому что не все зависит только от нас. Много факторов, которые влияют на это. Вот. И по возможности, конечно, диагностировать свой организм в любых направлениях. Поруч у черзі Марія. Вона вважає, суспільство має змінити своє ставлення до ВІЛ-інфікованих. Я, якщо чесно, дивилася телевізор, там була передача про СПІД і зараження, і там відкрили очі на деякі речі, що це не так уж і опасно, як, наприклад, дотронутися до людини, там, поцілуватися, з ним обняти його. Люди некоторые слишком преувеличивают способность заражения и из-за этого отталкивают от себя этих людей. Это такие же люди, и они имеют право на жизнь. Експрес-тест у пересувній лабораторії займає всього 15 хвилин. Безкоштовно, безболісно та конфіденційно. Спеціалісти запевняють, ВІЛ – це не смертельний вирок. Головне – діяти швидко, якщо виник ризик зараження. 72 часа человек должен обратиться либо в спеццентр, либо в кабинет доверия и начать получать профилактику. И чтобы знали, что на самом деле это вирус, который убивается. Если в течение 28 дней человек получает постконтактную профилактику, вирус погибает и человек не заболевает. Та навіть якщо вірус перемогти не вдалося, опускати руки не слід. Це українська мережа осіб з ВІЛ роздавала перехожим символічні абонементи на життя. Вони інформують. Цьогоріч держава вперше закупила ліки для безкоштовної антиретровірусної терапії. Раніше ця закупка проводилася за гроші донорів і все время не хватало цього лікування. Зараз государство взяло на себе обязательство о том, что оно поможет всем ВИЧ-инфицированным людям, которые смогут иметь здоровье, качество жизни, имея эти препараты. Это болезнь бессимптомная, люди просто могут не знать этого. И если, не дай бог, такая ситуация произошла, что ВИЧ появился у человека, то у него есть абонемент на жизнь, и это гарантировано. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.